Херсонську область сьогодні не випадково називають колискою Чорноморського флоту. І це цілком виправдовує цю назву. Зі всього світу до нас приїздять ті, хто хоче присвятити життя морю. Сьогодні у Херсоні знаходиться низка морських навчальних закладів, кожен із яких має свою історію та свої традиції. Одним із брендових навчальних закладів сьогодні є морський інститут післядипломної освіти імені контр-адмірала Федора Федоровича Ушакова. Більше знають наші журналісти. Лідер своєї галузі – справжній бренд Таврійського краю. Так сьогодні називають Морський інститут післядипломної освіти імені контр-адмірала Федора Ушакова. А ще це справжня кузня кадрів. Тоді, у 2000 році, ті, хто стояли у витоків створення Морського інституту, ще не уявляли, що відкривають навчальний заклад, який буде не просто готувати висококваліфіковані кадри для країни, а виховувати людей, для яких море стане сенсом всього життя. Словом, ніхто не міг навіть подумати, що вже за 16 років інститут стане передовою науковою базою. За время роботи морського інституту були зроблені серйозне продвіження в образовательному процесі морського образування, в розвитті научно-лабораторної бази і установки так називаємо симуляторів, тренажерів для абсолютно нової підготовки плавсостава. То, чого на Україні на той момент ще не було. Сьогодні моряк має бути професіоналом. Саме це добре розуміють у Морському інституті післядипломної освіти імені контр-адмірала Федора Федоровича Ушакова. Адже такого обладнання, яке є на базі інституту, немає в жодному іншому закладі країни. Викладачі Морського інституту зазначають, кадри, які випустив їх навчальний заклад, на 100% готові до виходу у велике море. Вони від мене отримують більш реальну інформацію о том, что действительно сейчас происходит на флоте, более современные требования, то, что от них требуют судовладельцы, то, что от них требуют лоцмана, чтобы они были более готовы, чтобы они приобрели какие-то минимальные практические навыки ведения вахты, также само управлением персонала. А ще у морському інституті ніколи не стоять на місці. Тут у всіх загальне гасло – рух – це є життя. Тож вже найближчим часом тут планують відкрити магістратуру. Площі і науково-викладацький склад відповідають всім вимогам по ліцензуванню.